вітаю, друзі. Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні у нас у гостях Анна Дудіч, педагог, фіналіст всесвітнього конкурсу Global Teacher Prize. Пані Анна, вітаю вас. Добрий день. Зараз такий складний трансформаційний час, коли ми всі вимушені жити в нових умовах. Розкажіть, будь ласка, трішки про те, як у Кропивницькому педагоги, учні пристосовуються до нових реалій. Ну, по-перше, хочу сказати величезна подяка педагогам, з якими я працюю, і я впевнена, що така сама ситуація у нас і в інших школах. Всі включилися в роботу, навіть ті педагоги, які вимушені були разом із своїми сім'ями виїхати за кордон, вони працюють дистанційно, навіть незважаючи на те, що знаходяться зараз за межами нашої країни. Багато хто працює дистанційно і знаходяться зараз за межами міста в інших регіонах України, але уроки проводяться за розкладом. Уроки йдуть і синхронно за допомогою Zoom, і асинхронно ми виставляємо в Google класах завдання. Діти приєднуються. Ми намагаємося зробити все, що можемо, щоб забезпечити право дітей на освіту. Ви, як людина, яка так практик, да, безпосередньо бере в цьому участь, розкажіть, наскільки вдається успішно там надати дітям інформацію, допомогти їм ось це все нове для них зрозуміти дистанційно? Ну, знаєте, спочатку, звісно ж, у нас було 2 тижні вимушених канікул по всій Україні, і протягом цих канікул ми мали змогу зібратися дистанційно з педагогами і насамперед переглянути наше планування. Ви знаєте, що новий закон України про освіту, він забезпечує учителів академічною свободою. Тобто ми можемо змінювати порядок тем, ми можемо думати самостійно, обирати, яку кількість годин присвятити тій чи іншій темі. Можливо, якусь тему подати абсолютно іншим способом. Тому ми зібралися всі в нашому НВО по кафедрах, по методичних об'єднаннях і ретельно проаналізували програму, яка залишилась до кінця року, і подумали, яким чином ми зможемо реалізувати програму, виконати програму, і яким чином ми зможемо надати дітям саме якісні освітні послуги. Тут є декілька таких основних моментів, про які ми маємо пам'ятати. Напевно, головним є зараз, от в цей момент, не подати саме нову інформацію дітям, а закріпити те, що вони вже знають. І, напевно, головним таким ключиком до успіху навчальної діяльності є наша гнучкість. Тому що ми маємо розуміти, що навіть якщо ми викладаємо посилання на уроки Zoom заздалегідь, там, наприклад, напередодні наступного дня, ми ніколи не можемо бути впевнені, чи буде сьогодні вночі тривога, чи не буде, чи діти зможуть виспатись нормально, чи їм доведеться двічі чи тричі за ніч вставати і переміщуватися в безпечне місце, визначене їх родиною. І тому ми маємо бути гнучкими, ми маємо бути усвідомлювати, що ми змушені будемо вранці поміняти, наприклад, синхронний урок на асинхронне завдання і дати дітям змогу спокійно відпочити і виспатись. Все ми потім наздоженемо. Звісно ж, можливо, це не так просто, як звичайний урок в класі очний, але кожен виклик, він породжує певні і нові можливості. Тому ми вчимося також бути такими, які можуть реагувати на непередбачувані ситуації. Максимально ефективно. Да. Як учні сприймають такі, вже не новий для них формат, але все-таки нові умови навчання? І загалом, чи активно відвідують ці уроки, зважаючи на те, що частина вже виїхала, можливо, з Кіровоградщини? Ну, звісно ж, формат для них не новий, тому що всі педагоги і в Україні, і в усьому світі працювали дистанційно протягом останніх кількох років через ковід. Карантини. І це нам дуже допомогло, ця ситуація, тому що зараз ми вже не маємо шукати інструментарій, який ми використаємо для дистанційних уроків, інструментарій вже напрацьований. Ми лише шукаємо нові підходи саме до ситуації викладання у стані воєнного часу. Тут треба звертати увагу і на психологічний стан дітей, і педагогів у тому числі також, тому що всі ми
не в простій ситуації, і всі ми разом, і тому нам легше, тому що ми відчуваємо підтримку один одного. Щодо відвідуваності, коли після 2 тижнів канікул ми зібрали дітей на навчання і побачили їх в Зумі усміхненими і радісними, ми побачили, що їм це дійсно потрібно. І вони, не дивлячись на таку нашу непросту ситуацію, вони раділи побачити один одного хоча б дистанційно, хоча б на екрані своїх комп'ютерів чи телефонів. Відвідують уроки навіть ті діти, які разом із сім'ями виїхали в інші регіони України. Відвідують навіть діти, які зараз знаходяться за кордоном. Навіть ті діти, які навчаються в інших навчальних закладах за кордоном, вони виконують завдання, які ми розміщуємо дистанційно в класрумах, тому що вони не хочуть втрачати зв'язок з своїми однокласниками, зі своїми вчителями. І це дійсно дає надію на те, що вони планують повернутися назад. Ну, це чудово. А чи вдається якось інтерактив позашкільний інтегрувати в ось цей онлайн-формат, якісь екскурсії? Так, по-перше, у нас і гурточки працюють в режимі онлайн, і навіть не лише для тих учнів, які реєструвалися саме на ці гуртки, а посилання на заняття гурточків розповсюджуються взагалі для всіх бажаючих учнів нашої школи. Учні відвідують гуртки із задоволенням, тому що це певна релаксація, певні такі моменти, де можна трошки відпочити і зайнятися своєю улюбленою справою, співами, музикою, малюванням, фізкультура навіть онлайн у нас буває. І дійсно це дає дітям відчуття нормальності, нормального ритму життя, до якого вони звикли до початку воєнного стану, і певної надії на те, що все буде добре і життя наше нормальне буде продовжуватись, таке, до якого ми звикли. Щодо екскурсій, то ми, наприклад, віртуальні екскурсії використовуємо і пропонуємо нашим дітям як в позаурочній роботі, так і під час уроків. Наприклад, одна з моїх колег, яка знаходиться зараз у Польщі, разом із родиною виїхала, вона вчитель географії, але вона зареєструвала наших учнів на віртуальну екскурсію, на віртуальні уроки на станцію Академіка Вернадського, на нашу полярну станцію антарктичну. І уявіть собі, ну, я також відвідала разом із дітьми цей урок онлайн. Уявіть собі урок наживо на антарктичній станції, де справжній полярник, такий колоритний, із такою чудовою бородою, розповідає про роботу свою на полярній станції, про роботу своїх колег і показує наживо, як взагалі виглядає природа, як там працюють люди, показує пінгвінів, наприклад, і діти все це бачать, тварини рухаються, тобто камера працює в режимі онлайн, діти були просто в захваті. Ну і це дотично і до STEM освіти, якою наша школа опікується, тому що там говорили і про науку, і про біологію, і про геологію, і про географію, і метеорологія, тобто такі дуже цікаві були хайлайти, і не дивлячись на те, що науковець, він така поважна людина, розмовляв він абсолютно такою доступною для дітей мовою. І діти були присутні не лише з нашої гімназії на цьому онлайн-уроці, а взагалі з усієї України, з різних куточків. Тому не лише поспілкувалися з науковцями, а ще і мали змогу поспілкуватися з дітьми з інших куточків України. Ну, я бачу, що таким чином ми навіть розширюємо можливості так навчання, ніж ті, які були, наприклад, до застосування ось цих інструментів онлайн-освіти. Так, певною мірою так. Чи можуть якось батьки і що можуть робити батьки для того, щоб ось така онлайн-освіта була більш ефективною зі свого боку? Ну, по-перше, напевно, батьки мають працювати в співпраці з учителями, з педагогами. І коли є така колаборація, а у нас вона відбувається досить таки ефективно, тоді і навчання проходить ефективно. У нас, наприклад, класні керівники вранці повідомляють про будь-які зміни в чатах
чатах класу, якщо потрібно там замінити було оперативно Zoom-урок на Classroom, це все швиденько повідомляється, і ми бачимо, що батьки розуміють, що ми працюємо на максимальний результат для того, щоб їхнім дітям було комфортно, по-перше, а вже потім, спочатку ми задовольняємо їх базові потреби в безпеці і в комфорті, а потім вже надаємо їм освітні послуги. Таким чином вони йдуть на зустріч і також активізують дітей, підключають, допомагають їм з технічною стороною, підключають їх до наших Zoom-уроків і так далі. Пані Анно, я, наскільки можу судити, ви дуже активно спілкуєтесь зі своїми колегами так у світовому розрізі за кордоном. Розкажіть, будь ласка, є якась участь від педагогів інших країн світу у підтримці України? Якщо так, то що це за діяльність? Так, підтримка була неймовірна, і підтримка і зараз неймовірна. У мене досить таке широке коло знайомих учителів з різних куточків світу, практично з кожної країни світу, завдяки участі в різноманітних учительських конкурсах. І практично всі мої друзі-учителі, іноземні партнери відгукнулися одразу ж. Тобто в перший же день, як тільки звістка про війну в Україні потрапила на ефіри іноземних телеканалів, потрапила в газети, одразу ж відгукнулися люди із запитанням, яким чином вам допомогти. Першим моїм проханням до них було: донесіть, будь ласка, інформацію до своїх місцевих спільнот, тому що не все, що ви можете знайти в онлайн, не все, що до вас доходить, можливо, воно не повною мірою виражає те, що у нас тут відбувається. Я перекладала багато офіційної інформації, пости, наприклад, нашого Міністерства оборони, Міністерства освіти англійською мовою і поширювала з посиланням на офіційні джерела і просила моїх колег поширювати це у своїх спільнотах. Це дуже допомогло. І колеги мої також доєдналися до різноманітних акцій в своїх країнах, акцій на підтримку України. Були багато хто з вчителів ініціаторами таких акцій. І багато хто працює волонтерами, наприклад, моя колега, учитель англійської мови в Польщі Магдалена Дегала, вона працює волонтером в школі для дітей, які переселенці з України, які приїжджають в Польщу і там навчаються. Вона викладає їм англійську мову в суботу, в неділю, у свій вільний час, саме в таких центрах, де діти збираються, діти-переселенці. Вона намагається зробити, наприклад, не просто уроки, а ігрові форми навчання, там, де діти трошки відволічуться від своїх сумних думок, де вони пограють, згадають дитинство і розвантажаться певним чином. Інші мої колеги, учителі з Америки і з Канади разом написали таку потужну статтю і розмістили її в наукових журналах англомовних, де пояснювали на прикладі війни в Україні, наскільки важлива людині освіта, сучасній людині. І що людина, яка отримала якісну освіту, яка розуміє, що світ багатогранний, що незважаючи на те, наскільки ми різні і які у нас різні культури, погляди і релігії, ми маємо один одного шанувати і всі проблеми вирішувати мирним шляхом, шляхом перемовин, шляхом діалогу культурного, а не військовим шляхом, не так, як вони вирішуються зараз. І дійсно підкреслили просто, що необхідно дітей з раннього віку привчати, поважати інші культури, інший народ, поважати і цінувати своє також. До речі, це також і, напевно, зараз основна місія і наших українських педагогів, так? Тому що да. Діти зараз, те, що вони бачать, до цього ніхто не був готовий, і ніхто їх і не готував до цього, тому що ніхто не очікував. Чи можете ви наостанок якось дати пораду і батькам, і своїм колегам про те, як спілкуватись, комунікувати з учнями для того, щоб вони не ставали жорстокими і черствими через те, що вони бачать зараз навколо себе? Ви знаєте, моя особиста думка, що навпаки, ми не стаємо жорстокими через таке мега
жорстокість, яка довкола коїться. Навпаки, в нас пробудилися такі неймовірні риси, як людяність. Вона і була у нас, але коли я бачу, наприклад, повідомлення про людей, які рятуються, самі рятують своїх домашніх улюбленців, про ту бабусю, наприклад, яка з Маріуполя навіть півня свого вивезла, тому що каже, як же я то, що залишу, це мій друг, з яким я сиділа у підвалі і ми голодували разом. Навпаки, мені здається, що у справжніх людей такі кризові ситуації пробуджують найкращі риси, а не найгірші. Я вам дякую. Дякую вам. Нашим глядачам я нагадаю, що у ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємось з нашими земляками, кропивничанами про те, як ми пристосовуємось до нових умов і як наближаємо нашу спільну перемогу. Залишайтесь з нами.